OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Колони російської техніки їдуть вулицями міст Казахстану. Це так звана допомога. Її попросив казахський президент через масові протести в Україні. Організацію договору з колективної безпеки, більш відомо як ОДКБ, створили 1992-го, після розвалу Радянського Союзу. В спільній угоді передбачена військова допомога, але лише у разі зовнішньої агресії. Крім Росії та Казахстану, до ОДКБ нині входять Киргизстан, Таджикистан, Вірменія та Білорусь. Упродовж майже 30 років колективна безпека ОДКБ існувала лише на папері, адже формально всі держави рівноправні, а фактично провідна роль у вирішенні будь-яких питань належить саме Кремлю. Основними задачами колективних миротворчих сил ОДКБ стане охрана важливих государственних і воєнних об'єктів, оказання содействия силам правопорядку Республіки Казахстан і стабілізація обстановки і возвращення її в правове поле. Чия скрипка в ОДКБ провідна, видно одразу за кількістю військових, які поїхали до Казахстану. 3000 армійців від Росії, 500 від Білорусі, 200 від Таджикистану. Вірменія доправила найменший контингент. Її лідер Нікол Пашинян одним із перших заявив про готовність допомагати Казахстану придушувати масові протести. Хоча й сам прийшов до влади після масштабних акцій громадянської непокори. Основне завдання сил ОДКБ – охорона урядових будівель, адже частину установ захопили, розграбували чи навіть підпалили. Ще армійці мали охороняти аеропорти, заводи і військові об'єкти. Однак, коли російський контингент уже висадився у Казахстані, позиція Кремля змінилася. Путін переконував, так звані миротворці перебуватимуть у Казахстані доти, доки це буде необхідно. Щоправда, необхідно кому – Путіну чи Токаєву? Забуття в Казахстані не перша і далеко не остання попытка вмешательства извне во внутренние дела наших государств. І прийняті по лінії ОДКБ меры ясно показали, що ми не дозволимо розкачувати ситуацію у себе вдома і не дадим реалізувати сценарій так називаємих цвітних революцій. Нині ж місія ОДКБ вже нібито успішно виконала завдання, і впродовж 10 днів військових мають вивезти з країни. Щоправда, експерти-конфліктологи переконані, усі заяви щодо дат і термінів перебування – відверта маніпуляція з боку казахської влади. Говорити про те, що там, наприклад, миротворці будуть виводити через 2 дні, там, чи ще там, через якийсь термін, власне, це політика самого Токаєва, яку він більше, ну, буде називати речі своїм іменами, більше лапшу на вуха казахам. Москва надсилає так званих миротворців до інших держав далеко не вперше. Але з російською присутністю конфлікти не згасають, а лише постійно жевріють. Уперше це сталося 1995-го. Тоді російські військові зайшли у самопроголошену Придністровську Молдавську Республіку. І нині вже майже 3 десятиліття не мають можливості відновити територіальну цілісність Молдови. Спочатку російських миротворців в Придністров'ї було 5 тисяч, зараз зменшилося до 1000. Вони символічно присутні на всіх переходах через лінію розмежування. А ще охороняють військові склади у невеликому містечку Колбасна, де 20 тисяч тонн боєприпасів залишилося як спадок від СРСР. Попри вимоги нової влади Молдови, Кремль так і не забирає своїх армійців. Russia has military forces in Georgia. Російські військові перебувають у Грузії, Україні, Криму і Молдові. І вони там без згоди на те їхніх чинних урядів. Їх не запрошували і не чекали. Тому члени НАТО закликають Росію вивести своїх військових із цих країн, а також поважати їхню територіальну цілісність і суверенітет. Так звані російські миротворці є і у Грузії. На невизнаних територіях Абхазії та Південної Осетії саме вони протистояли офіційному Тбілісі буцімто для захисту мирних мешканців. А після серпневої війни 2008-го Кремль уже на державному рівні визнав так звану незалежність самопроголошених республік.
Після завершення війни за Нагірний Карабах у 2020-му Москва розмістила 2000 своїх армійців на території, більшість якої відвоював Азербайджан. Так звані миротворці перебуватимуть там 5 років, але можуть затриматися і надовше, якщо Москва, Єреван та Баку не вирішать інакше. Але справжні причини присутності російських солдатів далекі від пошуків миру. Буде більше міри орієнтуватися на внутрішній проросійський потенціал для використання окупаційних своїх завдань. Тобто не на те, що там зовні зайдуть якісь сили, а на те, що всередині країни будуть створені якісь підрозділи, які будуть підтримувати Російську Федерацію, готові підтримувати за допомогою зброї. Що ми, в принципі, спостерігали на Донбасі. Як же цьому протистояти? Найдієвішим способом називають контрпропаганду. Поширення не проросійської політики, а національної. Так, аби люди були готові відстоювати інтереси власної держави і не дозволяти насаджувати кремлівські ідеї. Важливу роль не тільки військова складова, в тому, що військові заходять, скільки інформаційна складова. Бо якщо ми візьмемо попередні всі приклади, усі приклади, коли заходили російські війська, крім одного прикладу, крім України, то на всіх цих випадках давали згоду їхні національні уряди. Вони дають згоду, коли є певна громадська підтримка цих урядів, які існують. Так звані російські миротворці можуть загрожувати незалежності і територіальній цілісності будь-якої країни пострадянського простору. Адже присутність російських солдатів – це можливість у будь-який зручний момент розвернути їх проти держави, де вони перебувають, і повторити сценарій Криму, де армійці з триколорами перебували цілком офіційно і тривалий час в очікуванні наказу з Кремля. Ну, мене найбільше лякає це те, як Путіну вдалося швидко провернути цю всю історію. Так ми розуміємо, що це, в принципі, міг бути інший каскадний сценарій. Можливо, він хотів би розіграти подібну схему і в Україні, але він реалізував її в Казахстані. І, як ви слушно відзначили, справді це зараз міняє колосальну розстановку на світовій шахівниці. Так, тому що не забуваємо про можливість долучення в дані процеси Ердогана. Ви правильно вспомнили аналогію з Ердоганом. Ердоган просто вишвырнув Путіна з Южного Кавказу і вийшов на рубежі, які Османська імперія не мала останні 150 лет. Понимаете, для того, чтобы осаживать вот эту путинскую шпану питерской подворотни, нужна только политическая воля. В 2014 году у вас не нашлось такого союзника, который смог бы вас защитить, который нашелся сегодня у Казахстана. Ведь смотрите, что делал Запад в 2014 году. Все лидеры, начиная с Обамы, звонили украинским руководителям, Турчинову и другим, только с одним посланием. Ни в коем случае не стреляйте, ни в коем случае не стреляйте сопротивляйтесь. Вы можете себе представить, чтобы товарищ Си звонил Такаеву, говорил, примите там с объятиями русский экспедиционный корпус, пусть еще больше пришлют, только ни в коем случае. Нет, он немедленно позвонил и сказал, вышвырните их немедленно. И тот же Такаев, который 10 числа на ДКБ там клялся в верности Путину и кланялся в пояс, благодарил. Да, может быть, последней каплей для китайцев стала очень неосторожная фраза Путина на той же беседе. Мы у себя дома не позволим твориться этим безобразием. То есть Казахстан он уже определил как у себя. Как провинцию, как губернию. А Такаева как секретаря обкома, да. Ну вот так. Геополітична ситуація буквально змінилася за кілька суток. Але з другого боку, ми розуміємо, що певні процеси вже запущені, і я не знаю, в який спосіб Путін буде виходити з ним. Так, ми розуміємо, що вже пролунала заява Грушка, подєльника пана Рябкова з російського МЗСу, так, який заявив, що якщо не вдасться вирішити отих от всіх питань в дипломатичний спосіб, тоді вони їх будуть вирішувати у спосіб військовий. Вони оба стоять друг друга, Рябков і Грушков. Рябков заявив, що воєнні ежедневно пропонують Путіну різні варіанти реагування на возростаючу воєнну угрозу України. Ну, таких слов ми ще ні разу не слышали.
слышали, причем не просто абстрактно с упоминанием имени фюрера, что от фюрера уже генералы докладывают свои конкретные планы. Вот вы задали самый правильный вопрос. Сейчас, когда блеф полностью разоблачен и отвергнут и на Западе, и на Востоке, что же делает Москва? В плане риторика она повышает ставки. Риторика в отношении Украины стала более жесткой. И я не исключаю даже как реакцию вот на это поражение, находясь в тяжелом психологическом состоянии, Путин может решиться сейчас на какую-то военную авантюру в отношении Украины. Ну, то есть бдительность нужна на высочайшем уровне. Все может случиться в любой день.